Добрий день, друзі та однодумці. З вами Нестор Воля. До виборів залишається мало часу, треба щось робити. Сьогодні на прямий ефір до свого скайп-чату я запросив письменника Дмитра Коленчук-Вовнянко, щоб знайти відповіді на це питання. Які? Звідки взялося майже 6 мільйонів виборців з кандидата Зеленського? Хто вони такі? Ми їх спробуємо типізувати у цьому прямому ефірі. Головне, чи треба їх переубіждати, чи не треба? А якщо їх треба переубіждати, то як? Кого їх вважати? Чи поважати їх як виборців, чи поважати їх як українців, чи прямо, як нам кажуть багато людей, прикладами в зуби та подалі, якщо б не проголосували ДНРівці, то не було б російських військ. Коротше, бесіда буде доволі гаряча. Я не буду йому прямо ж так все погоджуватись, але ми спробуємо, щоб це було цікаво для вас. І саме головне, корисно. Ми відповімо на питання, що нам треба робити, коли нам треба робити і як це треба робити. Чи треба з ними розмовляти, чи не треба. Дмитро Коленчук-Вовнянко – це грамотна людина, письменник, мислитель, громадянин, доброволець козацького полку київського імені Тараса Григоровича Шевченка. Він сам про це розкаже. В нього є своя метода переконання прихильників Зеленського, які аргументи він при цьому використовує. Це буде цікаво. Гарантую вам, ви отримаєте конкретні рецепти та методичні вказівки. Це навіть вони будуть там докладені до нашої бесіди. Більше інформації про Дмитрика, він так пише, Дмитрик Вовнянко на Фейсбуці, я в першому описі до цього виводу докладу. Отже, це такий новий формат, я запускаю. Запрошую вас на прямий ефір. Підготуйте свої запитання. Краще, якщо ви їх навіть раніше сформулюєте в коментарі до цього відео. Прошу, щоб ми нормально могли поспілкуватися. Це буде необхідно. Коли? О 22-й годині, сьогодні ввечері. 22-й, якщо в 22:30 він буде на прямому каналі відповідати на питання, а потім ми поспілкуємося з ним в скайп-режимі. Отже, до скорої зустрічі, чекаю вас на своєму каналі. Передайте друзям. І ще раз дякую всім тим, хто вчора підписався, вже майже 1000. Слава Україні, до зустрічі сьогодні.